У Луцьку матері, дружини, діти загиблих воїнів спільно з волонтерами висадили 50 іменних кленів. Акція відбулася в парку Героїв Майдану та Небесного легіону на проспекті Соборності. Захід присвятили до Дня захисника і захисниці України. В ньому взяли участь більше як 30 родин загиблих бійців. Перші дерева в парку почали висаджувати у 2017 році. Цьогорічну акцію з висадки іменних дерев провели вже в четверте. За цей час тут висадили понад 200 іменних дерев.